Третій блок логічне мислення, ну я її особисто називаю логіка в класичному розумінні, хоча вона мені ніколи не була близька особливо. Просто завдання вже короткі, кожне питання – це є окреме завдання. Там можуть бути завдання по кільцях Ейлера, Вена умовно, де співставити тексти, співставити якісь речення по їхньому смисловому наповненні. Тут також можете подивитися про програмі, власне, що потрібно. Там, щоб ви знали визначення базових понять, там силогізми, про поняття, про твердження в логіці, і від цього відштовхуватися, теж уважно перечитувати власне завдання для того, щоб знайти на нього відповідь.